Мрієте поєднувати роботу та навчання в університеті? Або, можливо, хочете змінити свою спеціалізацію? Тоді сьогодні ми розкажемо вам всю необхідну інформацію про заочну форму навчання та другу вищу освіту разом з директором навчально-наукового центру заочної форми навчання Андрієм Віталійовичем Фроловим та директором центру післядипломної освіти Наталією Борисівною Козел. Доброго ранку, дякуємо, що ви завітали до нашої студії. Тож розкажіть, будь ласка, що таке заочне навчання та друга вища освіта. Доброго дня, пані Олена, доброго дня, шановні наші глядачі, шановні наші абітурієнти, або як зараз визначає закон, це вступники. Ми раді вітати вас сьогодні і хочемо розповісти, ну, як можливо, простіше, на доступній мові, що таке заочна форма навчання. Це дуже цікаве запитання і воно дуже розповсюджено серед студентів в освітянському середовищі. Отже, хто навчається за заочною формою? Це ті громадяни України, які зайняті іншою діяльністю. А інша діяльність – це може бути абсолютно різна. Це може бути навчання в іншому університеті. Це може навчання в нашому університеті і поєднувати денну і заочну форму. Це може бути праця, повноцінна праця на повноцінному робочому місці за вибраним, за обраним фахом або навпаки за іншим фахом, але отримувати в нашому університеті фахову освіту, іншу, яка сподобається і за якою вступник або студент хоче працювати в майбутньому. І також це можуть бути навіть господарки, які займаються вихованням своїх дітей, але в подальшому вони планують бути зайнятими, працювати не просто, а отримувати достойну заробітну плату, а для цього необхідно опанувати якусь професію або спеціальність. Тобто студенти заочної форми – це більш організовані, це більш мотивовані, на мій погляд, ну, і більш цікаві, на мій погляд, чим студенти денної форми навчання, бо вони всі різноманітні. Якщо коротко, то так. Так. Доброго дня, шановні слухачі, глядачі нашого ефіру. Доброго дня, пані Олена. Я представляю Центр післядипломної освіти Харківського національного університету радіоелектроніки. І основна наша задача – це зміна напрямку своєї діяльності, тобто отримання іншої спеціальності для тих людей, які вже мають освіту, повну вищу освіту. Тобто, якщо вони мають або рівень бакалавра, або рівень спеціаліста, магістра, вони можуть змінити свій профіль і отримати другу вищу освіту. Взагалі, ми працюємо в рамках такої програми, як освіта дорослих. Ну, це, звичайно, стосується не тільки дорослих, а головна наша ідея, і ідея взагалі в нашій країні – це освіта протягом життя, всього життя. І це, звичайно, дуже добре. Ви знаєте, що зараз дуже стребована IT-галузь, у нас дуже багато навчаються саме такі студенти, які деякі вже працюють, деякі намагаються змінити свій напрям і починати працювати в IT-галузі. І ми надаємо таку можливість, ми готуємо і бакалаврів, і магістрів за скороченою програмою для бакалаврів, тобто бакалаври у нас навчаються 1 рік 10 місяців, магістри, звичайно, залежно від того, яка програма, або 1 рік 9 місяців, або 1 рік 4 місяці. Ну, більш докладно потім розповім про спеціальності безпосередньо, які ми готуємо в нашому центрі. Для тих, хто бажає опанувати бакалаврський рівень, тобто отримати диплом бакалавру, вони навчаються у нас за такими напрямами. Це 121-ша, найбільш така розповсюдження спеціальність. Це інженерія програмного забезпечення, освітня програмна програма, програмна інженерія. 122-га спеціальність – це комп'ютерні науки.
а саме штучний інтелект, освітня програма так називається, і 125-та кібербезпека – це системи технічного захисту інформації. Отакі три напрямки можна навчатися у нас за заочною, і бакалаврів ми можемо брати, якщо наповнюється група, і на денну форму на третій курс, тобто вони навчаються, оскільки вони вже мають диплом бакалавра, вони мають таку можливість. І не потребує це особливість ЦПО, немає потреби здавати ЗНО, тобто зовнішнє незалежне оцінювання, вони можуть вступати, оскільки вони вже мають вищу освіту. І в магістратурі ми готуємо за чотирма спеціальностями. Знову ж таки, це 121-й інженерія програмного забезпечення, це 122-га комп'ютерні науки, а саме системи штучного інтелекту, 125-та кібербезпека. І у нас ще є 172-га телекомунікації системи, тобто це такі чотири напрямки в магістратурі ми навчаємо. Отримають диплом такий самий, як і, звичайно, в університеті. У нас всі підрозділи надають ті однакові дипломи, немає різниці. Державного зразка. З державного зразка, так. Тому що дуже часто абітурієнти запитують, а як відрізняється, не відрізняється. Він не відрізняється. Ми за державними стандартами працюємо, так? Тому диплом однаковий. Дякую. Пані Наталя розповіла, які освітні програми доступні для того, щоб вступити на другу вищу освіту. За якими спеціальностями можна навчатися на заочній формі навчання? О, дякую, пані Лена. Це дуже таке цікаве запитання. Я навіть вас здивую, що майже всі спеціальності, майже всі, я зараз скажу, що це 95% спеціальностей, або, якщо правильно казати, то освітніх програм, які представлені за денною формою. У нас такий є вказівник абітурієнта. Кожен із вступників або на сайті, або може к нам завітати до приймальної комісії, отримати такий вказівник абітурієнта, в якому представлені всі освітні програми, на які вступник може подавати документи і пробувати вступити до нашого університету. Так от, майже всі спеціальності мають ліцензію на підготовку за заочною формою. І майже всі освітні програми ми можемо набирати групи для підготовки студентів за майже всіми освітніми програмами. Є більш популярні, є менш популярні. Зокрема, ви знаєте, що зараз найбільш популярна – це 12-та так називаємо галузь. Це програмна інженерія, це комп'ютерні науки, це комп'ютерна інженерія, кібербезпека. Але зараз в світі з приходом четвертої, як кажуть, технічної революції, да, зараз дуже востребовані спеціальні інженерного напрямку. Або, як ми кажемо, раніше ми розповідали, це апаратні спеціальності. Ну, це застаріле слово, зараз ми кажемо інженерний напрям. І це вже у нас 15-та галузь, 16-та галузь і 17-та галузь. І 18-та. Отже, майже всі освітні програми, які є за одною формою, вони є і за заочною формою. І ще раз я наполягаю, що дуже востребовані і будуть востребовані найближчим часом спеціальності інженерних напрямків. Тож, якщо наш студент вирішив обрати собі заочну форму навчання, або він мріє отримати другий диплом, то скажіть, що потрібно для вступу, які іспити потрібно складати, які документи потрібно підготувати, строки вступу? Так, дуже добре, дякую. Це дійсно дуже важливо. Наші абітурієнти дуже часто звертаються саме з такими запитаннями. І тут є різниця до вступу на бакалаврат або до магістратури. На бакалаврат ми починаємо прийом з 14.07 по 21.08.21 року, тобто з липня по серпень. І наприкінці серпня, з 25 по 28, у нас будуть вступні іспити на бакалаврат. Там здається один комбінований іспит з вищої математики та інформатики. Це все буде в одному завданні.
там будуть питання. Більш докладно можна подивитися на теми, які виносяться на нашому сайті, на сайті NURE.UA, де все це представлено. Тут, звичайно, в рамках цієї бесіди ми не можемо все ж розповісти, але ж на сайті вся інформація є. Так само, як є інформація про те, які документи необхідно подавати. Бакалаври, магістри, де взагалі всі в університеті надають основний пакет документів, як на денну форму і на заочну і так далі. Якщо необхідно, я можу перерахувати, але ж це можна подивитися і ще раз повторюю на сайті, де вся інформація є. І дуже часто, коли звертаються до нашої електронної пошти в абітурієнти, вступники, ми надсилаємо такі пам'ятки, де все це розписано. Все є, які напрямки, які документи, які терміни подачі документів, все це є. Це про бакалаврат. А вступ до магістратури буде у нас в два етапи, так звані дві сесії. Це перша сесія буде у липні, починаючи з 1 липня. І друга сесія буде у вересні, з 15 по 22 вересня. Тобто той, хто не вступив в липні, той може вступати в вересні. Але ж тут є особливість. Якщо людина вступає на базі бакалавра, то йому необхідно здавати єдиний вступний іспит. І от саме з іноземної мови. Так, це дуже важливо. Саме от зараз почався з 11 травня, почалася реєстрація і продовжиться до 3 червня реєстрація на ЄВІ, на так званий єдиний вступний іспит з іноземної мови. Так. І це дуже важливо, я нагадую, для всіх. До нас приходять дуже часто і студенти денної форми навчання, ті, хто вже розуміють або працюють, і що можуть це поєднувати, тобто роботу і навчання. Тому для таких студентів, які мають рівень бакалавра, необхідно, і я наполягаю на тому, щоб це відбувалося дуже вчасно, зареєструватися. Знову ж таки, як це зробити, як зареєструватися, все є на нашому сайті. Знову ж таки, є особливі пам'ятки для всіх бажаючих зареєструватися на ЄВІ. Але ж, чим ми відрізняємося від інших, у нас є можливість без ЄВІ здавати. У кого є диплом спеціаліста або магістра з іншої спеціальності, незалежно якого напрямку. Це можуть бути у нас навчаються і лікарі, і філологи, і психологи, і юристи, все що завгодно. Людина має право змінювати напрямок своєї діяльності в будь-якому віці. І от ті самі вступники, вони здають просто звичайний іспит з іноземної мови у нас в університеті. Тобто і для них не треба це реєстрація на ЄВІ. От така особливість саме для Центру післядипломної освіти. Це дуже важливо. І ще раз повторю, це буде відбуватися у дві сесії, тому... Ну, як правило, найбільша кількість приходить саме в першу сесію, оскільки от по тому році може на вересень не залишитися вже місць. Таке теж буває. Ми працюємо в рамках ліцензії і розподіляється ліцензія загальна для денного, заочного і дистанційного навчання. Да, я хотіла сказати, що взагалі-то ми давно вже працюємо за дистанційними технологіями і на бакалавраті, і магістратурі. Це важливо не тільки в рамках даної епідемії, яка трапилася. Ми давно-давно працюємо, тобто ХНУРЕ взагалі один із перших закладів вищої освіти, який опанував саме таку технологію. І така була навіть в міністерстві платформа, яка розроблена саме от на базі нашого університету. Тож, скажіть, а що потрібно для вступу на заочну форму навчання? За класичною заочною формою. Так. Ми під час сьогоднішньої зустрічі дуже багато раз повторюємося, що
нічим заочна форма від денної форми не відрізняється. Ті ж самі освітні програми, ті ж самі навчальні плани. Тобто зміст освітньої програми, він такий самий. Тривалість навчання така сама. Тобто для бакалавра це 3 роки і 10 місяців, для магістрів це або 1 рік 4 місяці, якщо це освітня професійна програма, і 1 рік і 10 місяців, якщо це освітня наукова програма. Тобто абсолютно нічим не відрізняється тривалість навчання, зміст навчання і за денною, і за заочною. І відповідно вступ відбувається за тими ж самими правилами, в ті ж самі строки, які передбачені правилами умовами прийому по всій Україні і правилами прийому безпосередньо в нашому університеті. Тобто вступник має скласти ті предмети ЗНО, які потребують для вступу на ту чи іншу спеціальність, яку він вже обрав. В цьому році дозволяє вступникам здавати, вибрати 4 предмети ЗНО. І так виписані умови прийому і правила прийому, що студент, що майбутній студент, а вступник теперішній, він може скористатися абсолютно всіми 4, іноді може так розпорядитися доля, що він або якийсь предмет здасть найбільш з високими балами, і він може їх використати для подачі документів при вступі до нашого університету. І на заочну форму, і на денну форму. У 90% наших освітніх програм для вступу потребують сертифікат ЗНО з української мови або мови і літератури, з математики і любі дві інші сертифікати з тих двох предметів, які вступник складав. Він може вибрати найбільш високі бали і скористатися відповідно цими сертифікатами для того, щоб у нього був максимальний бал. Як прорахувати ці бали? Це все можна або звернутися до нашого офісу приймальної комісії. Вони працюють щоденно, відповідають на телефони. В телеграм-каналі у нас потужний телеграм-канал «Вступ 2021» створений. Там, якщо хтось може соромитися, з'явитися, вживу до нас прийти, він може поставити запитання в нашому телеграм-каналі і отримати повноцінну відповідь від кваліфікованих працівників приймальної комісії. Тобто нічим, ще раз підкреслюю, не відрізняється вступ до заочної форми від вступу на денну форму навчання. Це на перший курс, на так звану прискорену форму навчання. Це ми маємо на увазі випускників коледжів та технікумів, так? Молодші спеціалісти, або як зараз їх називають, молодший бакалавр, або в Європі, в європейському просторі їх називають пребакалавр. Так? Вони здають обов'язкове ЗНО з двох предметів. Тут обов'язково і мати сертифікат з української мови. А другий предмет вони можуть вибрати так само, як і на перший курс вступники. Максимальний, який вони отримали з інших предметів ЗНО, які вони складали. Любий. Другий сертифікат вони можуть покласти максимальний, який в них є. І далі, вже безпосередньо під час вступної кампанії, строки яких також вони визначені правилами прийому по всій Україні, і вони проходять в ті ж самі строки в нашому університеті, як і в інших університетах. І подавши 2 сертифікати ЗНО, ще раз нагадую, це українська мова обов'язкова, а інше вони вибирають максимально, яких вони склали, яких в них є присутні, і здають у нас вступний іспит з вищої математики і інформатики
Це такий єдиний наш профільний, як ми кажемо, вступний іспит. Це стосується випускників коледжів і технікумів. Я сподіваюся, що нашим глядачам стало більш зрозуміло з приводу вступу. Давайте перейдемо вже безпосередньо до навчального процесу. Mm-hmm. Як проходить типовий семестр здобувачів освіти за класичною заочною формою навчання та тих, хто здобуває другий вищий диплом? Давайте з класичною ми розпочнемо. Пані Наталі, так, не заперечуєте? Ні, звичайно. Дивіться, наші вступники, які подали документи, стали студентами. Так? Студенти денної форми, вони розпочинають свої заняття 1 вересня, як правило. Да? Студенти заочної форми навчання, вони також зараховані, і вже з 1 вересня вони є студентами. Для студентів заочної форми навчання, ну, як правило, це другий або третій тиждень вересня, ми організовуємо проходження так званих настановчих занять, настановча сесія. Це відбувається протягом 3 днів. Студенти прибувають до університету, знайомляться з університетом вже безпосередньо з тими кафедрами, на яких вони будуть навчатися. У них є розклад занять, справжнісінький розклад, як і у студентів денної форми навчання. Вони отримують завдання на весь семестр наперед. Вони отримують в нашій корпоративній мережі, наші поштові мережі в Nure.ua адресу, логін та попередні паролі, які вони потім змінюють для користування всіми ресурсами нашими, бібліотеки. При необхідності ми можемо надати їм доступ до ліцензійного програмного забезпечення, а це дуже, повірте, це дуже важливе питання, мати офіційні програмні продукти, на яких і ми навчаємо, і які це і офіс, і прикладні програми, і все, що стосується ліцензійного програмного забезпечення. І вони мають доступ до так званого нашого DL-Nure. Це наша дистанційна платформа, на якій в основному відбуваються заняття у студентів заочної форми навчання. І от протягом 3 днів у вересні вони працюють тут, отримують завдання нам на весь семестр. І далі вони спілкуються з викладачами безпосередньо під час консультацій, одні, які викладач їм, або в той спосіб, який викладач їм запропонує це спілкування протягом семестру. І вони поступово виконують ті ж самі завдання, які студенти денної форми виконують в аудиторіях, а студенти з заочною формою виконують самостійно, але використовуючи ті платформи, які є в нас вже в університеті, вже організовані. І в кінці семестру вони перебувають на сесію, ну, вона так називається, лабораторна екзаменаційна сесія. Вони вживу там відпрацьовують лабораторні роботи, отримують заліки або практичні заняття, або семінарські заняття. І складають іспити. Сесія триває на молодших курсах, це перший і другий курс. Вона триває протягом 2 тижнів в семестрі. На старших курсах сесія триває протягом 3 тижнів в семестрі. І в кінці семестру, після сесії, вони переходять або на наступний семестр, або на наступний курс навчання. Все ж так само, як і у студентів денної форми. Так, дякую вам, пані Андрій. Пан Андрій, взагалі-то не набагато відрізняється навчання у Центрі післядипломної освіти, але ж до цього року у нас ж і була денна форма, і
от саме пандемія трошки змінила, ну, тому що ви бачите, яка ситуація. А так, взагалі-то, вони у нас, якщо набирається денна група, вони ходять на заняття, починаючи з п'ятої пари, тобто з 14.55 починаються пари, і вони до 21.45 навчаються тут саме в університеті. Ну, так було, по крайній мірі, от до тих пір, які зараз у нас є. А заочна форма майже так відбувається, як і на заочній. Звичайно, у нас є так само настановча сесія, на яку викликаються студенти, така ж довідка, виклик, як і на заочній формі навчання. Вони приїжджають, отримують всі оці і паролі, і пошту, і знайомляться з викладачами, звичайно. Тобто форма залишається така сама. Єдине, що на сесії в нас немає відпрацювання лабораторних, практичних, тобто сесія у нас коротше. Тому що лабораторні, практичні, вони виконують саме в дистанційній формі. От як зараз у нас студенти денної форми навчаються, в такому ж, таким же чином навчаються і ці студенти. Студенти Центру післядипломної освіти і на бакалавраті, і в магістратурі максимально отримують матеріал, звичайно, на періоді настановчої сесії. Всі матеріали у нас взагалі в університеті, все є в електронному вигляді, на будь-яких спеціальностях. У нас є всі методичні розробки, звичайно, і для денної, і для заочної, і для дистанційної форми навчання. Тому питань з матеріалами взагалі-то не виникає. І так само якимось чином спілкуються з викладачем, якщо необхідно якийсь швидкий контакт, надаються взагалі ми завжди відкриті до студентів і просимо всіх викладачів дуже швидко реагувати на запитання студентів, на пошту і так далі, в месенджерах, звичайно, загальні групи є і так далі, і так далі. Тому що є, знову ж таки, в кожній групі і старости, і так далі, для того, щоб організувати найбільш ефективний процес навчання, це все відбувається. І ще раз повторюю, це не дуже відрізняється від будь-якої форми. Якщо студент звертається до викладача, викладач, звичайно, може організувати, наприклад, і ту ж Google Meet зустріч, да, і поспілкуватися, можуть там напряму, і навіть іноді багато викладачів і надають свої телефонні номери і так далі. Ну, це в нашому університеті, я вважаю, дуже гарно поставлена саме ця робота. Да, от у нас взагалі викладачі орієнтовані на студентів, і це дуже важливо. Тому і йдуть до нас, я так вважаю, і, звичайно, мають такі гарні показники. Ну, і показники, звичайно, і показники для тих, хто вступають, ви бачите, да, і який рівень у нас високий, достатньо і тих же самих ЗНО і так далі, для у тих студентів, які у нас навчаються. Так само і для Центру післядипломної освіти у нас. Все це теж працює. Ну і, звичайно, на сесії, ще раз повторюю, у нас є, якщо це заочна форма, зимова і літня, взимку і влітку сесії, так само вони приїжджають, але ж, ну, ще раз повторюю, це швидше проходить, тому що вони здають заліки, іспити, а лабораторні практичні відпрацьовують в дистанційній формі. Я хочу додати, студенти навчаються в групах, в навчальних групах. Керують або адмініструють, або слідкують за тим, як організований навчальний процес. Це методисти центру і працівники центру. Тобто, щоб заняття відбувалося за розкладом, щоб студенти, якщо в них є якісь питання, вони приходили до центру і отримували відповіді на всі питання, які стосуються навчального процесу. Тобто є персонал, який піклується навчанням цих студентів. Ну, вони так само не самостійні. Так само і у нас. Методисти, які працюють. І навіть методисти більш всього в курсі всіх проблем студентських. Да. Навіть не викладачі, тому що вони бачать всю картину повну. Так, да.
Найчастіше ваші студенти – це люди, які офіційно працевлаштовані, які мають повний робочий день. І ось наближається сесія. Як вирішується це питання з їхньою роботою? Тобто, чи надсилає університет якийсь офіційний лист, можливо, щоб вони складали сесію? Я вже про це говорила, що є довідка-виклик, яку ми за багато часу надаємо. Тобто раніше вони повинні це отримати. Ми ж знаємо розклад сесій наших, ми надаємо цю інформацію. Вони цю довідку пред'являють у себе на роботі, їм надають відпустку так звану навчальну. Да, і вони все це організовано. Я думаю, да, згідно з законом України так. І про вищу освіту, і про освіту, і про відпустки. Відпустки, що дуже важливо, студенту, який навчається в закладі вищої освіти, надається відпустка на період сесії. Вона на молодших курсах, на першому і другому, тривалість такої відпустки складає 40-30 діб для студентів першого-другого курсу на рік. На рік. Взагалі. Да. І на старших курсах вона складає 40 діб на рік. Окремо, законом визначено надання відпустки для написання кваліфікаційних робіт. Це вже ми кажемо, коли студенти вже виходять на фінішну пряму, на отримання диплома, на написання кваліфікаційної роботи. Там окремо їм надається довготривала відпустка на цей період. Тобто на законодавчому рівні визначено абсолютно все. Все прописано так. І якщо студент офіційно працевлаштований, немає ніяких питань. Тобто роботодавці знають, що треба робити з таким студентом. Студент тільки звертається безпосередньо до свого керівника і оформлює. На підприємці знають, що в такому разі треба робити. Тобто все зрозуміло. Ця відпустка є окремо від його офіційної. Окремо, і вона, що не може, вона оплачувана. Оплачувана. І ми підтверджуємо, коли завершується сесія, навіть ми ставимо, що відбув студент сесії. І багато підприємств потребують ще, щоб ми вставили таку примітку, що все склав успішно. Да. Так. Це таким. Тобто це все в країні все відпрацьовано. Це давно вже і це працює. І це працює. Це дійсно працює, тому таких проблем, звичайно, немає. Тож, напевно, ви чули, що є така думка, що заочне навчання, воно менш ефективне, ніж денне навчання. Розвійте цей міф, будь ласка, та розкажіть все ж таки, чи будуть якісь відмінності в дипломах студентів заочної та денної форми навчання? Так, так. От з таким стереотипом, я коли в 2010 році став деканом заочної форми навчання, ці стереотипи були. Але з годами, з реформою освіти, яка зараз відбувається в нашій країні, ну, зовсім інше ставлення, інші підходи і у викладачів, і у студентів, що дуже важливо, до отримання знань. Всі розуміють, що зараз сам диплом, я маю на увазі сам документ, він не цікавий працедавця. Його цікаві ті знання, які студент отримав в закладі вищої освіти. Наш виш має дуже високі рейтинги, і ми ретельно слідкуємо, щоб планка якості тих знань, які отримують студенти в нашому вузі, щоб вона була високою. І хоча деякі кажуть, що важко навчатися в Харківському національному університеті електроніки, я би не сказав, що важко. У нас вся освіта, весь освітній процес, він зрозумілий. Якщо студент виконує крок за кроком те, що пропонує йому виконувати викладач, абсолютно це все, як кажуть, по зубах. Студентам і випускникам. Якщо щось не виходить, я повторюсь те, що сказала пані Наталя. У нас дуже комунікативні викладачі. Так.
Так, це і вони націлені на спілкування зі студентами усіма видами зв'язку, усіма, абсолютно. Да. І ще раз повторюємо, дуже-дуже відкритий навчальний заклад. І взагалі так орієнтовані всі викладачі. Ми постійно про це говоримо, як директори центрів і так далі. І взагалі на засіданнях кафедри і так далі завжди повторюється ця теза про те, що треба спілкуватися зі студентами, знати його проблеми, і допомогти, коли це потрібно, якщо проконсультувати, якщо це потрібно, додаткову якусь консультацію оказати. Це все у нас дуже добре працює і, звичайно, я думаю, що, ну, якщо запитати, наприклад, IT-компанії того ж Харкова, нашого Харкова, вони всі відмічають високий рівень підготовки саме в ХНУРЕ. І не тільки. Тобто це дійсно, як сказав пан Віталій, Андрій, пробачте, Андрій Віталійович, це видно з рейтингів. З рейтингів і професійні є, рейтинги роботодавців є і так далі. А якщо роботодавці підтверджують рівень підготовки, незалежно, ще раз повторюю, від форми. Ми, на заочній, на дистанційній формі працюють ті ж самі викладачі, що й на денні, тому вони працюють так само. І за тими самими освітніми програмами. Так, звичайно. І тими самими навчальними планами. А наступне питання, воно буде більш цікаве саме хлопцям, які дивляться наше відео. Бо, як ми знаємо, ті, хто навчається за денною формою навчання, вони мають відтермінування від армії. Як це відбувається у вас і чи можуть? Я зрозумів питання, так, я зрозумів питання. Справа в тому, що це так зване відстрокування, да, служби в армії, воно надається тільки студентам денної форми навчання. Студенти заочної форми навчання вважається, що основною від діяльності – це якась інша діяльність, не навчання. Да? Ми починали зустріч з цього, що студент заочної форми – це громадянин, який зайнятий в іншій сфері. Так. В іншій сфері він або працює, або десь навчається, або це самозайнята людина. А навчається у нас, опановує спеціальність за тим фахом, який він вибрав. Але дуже інтересний момент, ми сьогодні ми проговорили, але не ретельно проговорили. Це можливість паралельного навчання. Якщо у хлопців, як їм кажуть, які сьогодні нас дивляться, є така проблема, да? він може отримати паралельну освіту. Наприклад, він вступив до гуманітарного вишу, так? Вступив до гуманітарного вишу і хоче паралельно освоїти, наприклад, програмну інженерію. Ну, це зараз дуже популярна спеціальність, так? Да? Ми кажемо. Це все можливо. Він вступає як гуманітарій до того вишу, куди він хоче вступити як гуманітарій. Подає туди документи, а другим, або першим, або третім пріоритетом він вибирає наш виш, наш заклад вищої освіти, університет електроніки, і подає документи і ставить пріоритет там, в своїй заяві на вступ до нашого університету за заочною формою. І він паралельно навчається і в тому закладі вищої освіти, і у нас. І та, як ми кажемо, пільга, та? Або ми кажемо, відстрокування від служби в лавах Збройних сил України, вона діє, вона розповсюджується на нього в тому закладі вищої освіти, але і в нас він навчається, і ніяких проблем немає. Тобто, якщо він паралельно не підсказка, навчається, так, то тоді безпосередньо його можуть? Так. Він підпадає під закон України про військовий обов'язок. Так. А якщо його призовуть в армію, то тоді як відбувається його навчання далі? Далі теж дуже цікавий момент. У нас немало, але є такі студенти, які поєднують навчання і службу в Збройних силах України. Так. І службу як строкову службу,
так і вже службу за контрактом. У нас є такі, що і мають строковий призив до лав Збройних сил України. Вони ж мають там також відпустки, їм надають в військових частинах, в яких вони проходять свою службу, їм надають відпустки, і вони використовують ці відпустки як солдати, так? І приїздять до нас, і ми їм за індивідуальним графіком організовуємо проходження сесії. Тобто вони не теряють час, за який вони проходять військову службу, а використовують ті платформи, що я вже казав, для самостійної роботи, які є в нашому університеті. Він у вечірній час може, маючи зараз самий простий гаджет, навіть мобільний телефон, да, він може абсолютно бути в освітньому процесі, бути присутнім в нашому освітньому процесі. Є такі випадки, коли студенти беруть академічні відпустки. Ну, це в основному стосується тих, хто навчається за державним замовленням, і вони якось думають, що, можливо, якщо у них буде низька успішність, якщо їм служба в Збройних силах буде якось заважати, вони можуть втратити місце державного замовлення. А у нас, я скажу, що десь із 800 студентів, десь 150 студентів навчаються за державним замовленням. Це теж також нам дуже важливо. В центрі заочній формі навчання є державне замовлення. Для деяких вступників це буде приємна новина. Я ще раз вказую на те, що вступайте до нас, у нас є державне замовлення. І от для тих, хто приходить службу в лавах Збройних сил України, є можливість або не відриватися від навчання, або оформити академічну відпустку на строк служби в армії, повернутися і вступити і продовжити навчання з того моменту, де вони зупинилися в навчанні. Тобто абсолютно на законодавчому рівні це все визначено. А якщо, наприклад, хлопець вже отримав перший диплом бакалавру, отримав диплом магістра, він хоче йти далі, отримувати другу вищу освіту, то чи буде діяти відстрокування в нього? Ні. Друга вища освіта, ну, я нагадую, що у нас в основному теж заочна форма навчання, тому ми... Але ж у нас теж є такі студенти, які одночасно проходять службу, і були такі, які брали академічні відпустки. Тобто вся ця система працює так само, як на заочній формі, так і на нашій післядипломній освіті. Тобто відстрокування немає. Але ж коли вони навчалися у нас на денній формі, деяким ми просто надавали довідку, що він навчається на денній формі і так далі. І у деяких було відстрокування, таке було. Тобто, якщо людина кожного дня відвідує заняття, то надавали. Ну це вже не від нас залежить, це залежить від військкоматів, так і так далі, якщо вони вважають це такою важливою причиною, яка ситуація в країні, так і так далі. Тобто ми такі довідки надаємо для військкоматів. Так, є така. Такі були у нас випадки. Але ж зараз, от з цього року, ми майже тільки заочною формою, тому, звичайно, відстрокування ніякого немає. Як вже сказав пан Андрій, за класичну заочну форму навчання є держзамовлення, є бюджетні місця. Чи є бюджетні місця для другого диплому, якщо, наприклад, перший був отриманий за рахунок фізичних коштів за контракт? Так, ні. Ну, саме в нашому центрі, у нас тільки контрактна форма навчання. Але ж взагалі в країні таке питання зараз розглядається. От саме зараз є такий проєкт програми про освіту дорослих, як я вже сказала, і там є можливість розглядати, якщо є
наприклад, міська влада може якось там фінансувати і так далі. Ну, безпосередньо у нас поки що немає. У нас тільки контрактна форма навчання. Все, так що за держбюджетом державне замовлення є. І ще раз я хочу повторити, що державне замовлення є як на вступ на бакалаврат, так і вступ на магістратуру. Державне замовлення є, але, як кажуть у нас зараз в країні, державне замовлення ходить за студентом. Да? Якщо вступники з високими балами подають до нас документи для вступу з високими балами, то за ними приходить бюджет. І такі вступники у нас кожного року є. І у нас, ну, в минулому році у нас близько 30 бюджетних місць було на перший курс бакалаврату і близько там 25 місць в магістратуру на місця за державним замовленням. Так, ми отримували. Ну, грошове питання, воно завжди всіх цікавить. Яка вартість контракту для заочної форми навчання та для другого диплому? Давайте, якщо можна, я розпочну. Взагалі, з чого складається вартість навчання по всій Україні? Є так звана індикативна вартість навчання, яку вираховують заклад вищої освіти, кожен заклад вищої освіти, і подає цю вартість, значення цієї вартості до міністерства. І в минулому році мінімальна вартість контракту, яку університет мог виставляти для оплати, для вартості навчання, вона могла склати в минулому році 60% від цієї індикативної вартості. В цьому році вона буде складати 70%. Но це стосується студентів, для студентів денної форми навчання. Для студентів заочної форми навчання ця норма напряму не діє. Але в зв'язку з тим, що наш університет, він дуже компактний. Якщо вступники були в нас на днях відкритих дверей, або колись просто приходили до університету, то вони бачили, що ми займаємо дуже такий компактний квартал. І ця індикативна вартість навчання, а вона складається з оплати праці викладачів, з оплати комунальних послуг та інших. Там є така формула, за якою вона вичисляється, ця вартість. То вона у нас в порівнянні з іншими закладами вищої освіти Харкова, вона дуже-дуже-дуже демократична. І з того сума контракту, яку ми можемо запропонувати нашому вступнику, вона, повірте, дуже-дуже демократична. Як приклад, у нас на популярній спеціальності 12 галузі, це програмна інженерія, комп'ютерні науки, кібербезпека, це вартість складає там за заочною формою до 13 тисяч гривень за рік. Ми слідкуємо за нашими конкурентами, бачимо, що це дуже-дуже демократична ціна, дуже демократична вартість. На інженерних напрямах це до 9 тисяч гривень на рік. Ну, відповідно, і в магістратурі. Так, ну, я трошечки додам саме, яка у нас ситуація. Ну, можу сказати, яка зараз вартість навчання, тому що на наступний рік ще обговорюється, ще встановлюється. От, буквально вчора на засіданні приймальної комісії ми це обговорювали. На сьогодні вартість навчання на бакалавраті 11900 у нас була, в магістратурі 14900. Це, ще раз повторюю, дійсно, як сказав пан Андрій, дуже демократичний. Взагалі отримують якісну вищу освіту. У нас в основному це 12-та галузь. Сама популярна, звичайно, і ціни такі дуже, і вони сплачують раз
у семестр, тобто ще ця сума розбивається. Посеместрово я вважаю, що це дуже добре в нас поставлено. Ціни, звичайно, не дуже високі, і, як правило, людина, яка працює, може це опанувати і виконати ті терміни, які необхідно за контрактом сплачувати за своє навчання. Да, так, у нас є випадки, коли вже наші студенти працюють за фахом, отримують достойну заробітну плату, і деякі сплачують на весь період навчання, наприклад, за 4 роки там бакалаврата або там за 2 роки магістратури. І такі є випадки. Звичайно, так. Да. Якщо перевести в умовні одиниці, да, там, умовно говорячи, $500 магістратура за рік, а вони отримують наші айтішники, ви розумієте, які зарплатні, да, тобто це 2-3 тисячі доларів, звичайно, це дуже невисокі такі цифри. Тобто ціна не є перешкодою для наших вступників, для наших студентів. Звичайно. Тож ми дякуємо вам за таку інформативну розмову. Сподіваємося, що наші глядачі отримали відповіді на усі свої запитання. Тож запрошуємо вас до навчання, до нашого центру заочної форми навчання та до центру отримання другого диплому. Дякую, запрошуємо на навчання. Дякуємо, ми вас чекаємо. Дуже вдячні за організацію цієї зустрічі.